Пригоди італійського автоперегонця в Карпатах. В Києві розпочалися знімання українсько-італійського кіна. Комедія під назвою «Ізі» розповідає про 40-річну італійця Ісидора, колись успішного автомобіліста. Він має виконати завдання старшого брата – відвести до карпатського села труну з тілом загиблого на будівництві заробітчанина. Це комедія, причому з таким доволі, скажімо так, нетрадиційним для України чорним гумором. Тим не менше, я впевнений, що це буде дуже цікаво глядачу. Це перша велика українсько-італійська копродукція. І, зрештою, я впевнений, що це тільки початок нашої співпраці. Режисер стрічки Андреа Маньяні. Роль Ізі грає відомий італійський актор, володар «Золотого глобуса» Никола Ночелла. Роль Ізі – це одна з найкращих ролей, яку я маю можливість зіграти. Будь-хто може опинитися на місці Ізі. І пригоди, які трапляться з ним, можуть трапитися з кожним. А от друга з головних ролей дісталася Остапові Ступці. Я граю священника, який стає рокером, рок-музикантом. У нього рок-бенд вже існує. Існує давно, але прийшов час, коли він вирішує поміняти кардинально своє життя. І сповідується, по суті, це сцена сповіді головному герою. Фільм спільного виробництва України та Італії знімають двома мовами – українською та італійською. Бюджет стрічки складає 1 200 000 євро. На великих екранах картина з'явиться на початку наступного року.